Віктор Курякін говорить, якщо буде достатнє фінансування, до кінця року планують завершити фундамент для паль. Отримали погодження на саму конструкцію мостопереходу. На даному етапі прийняли рішення про естакадну частину. Були замінені підпірні стінки армогрунтові на прольотні конструкції. Тобто ми йдемо від засипання армогрунтової конструкції піском і натомість попередню напружена плита перекриття ділянками по 90 метрів із застосуванням високотривких канатів. Ми зараз саме під цю нову естакаду виконуємо буронабивні палі. Прийнято вже близько 800 кубів бетону, виконана 21 паля, зроблено понад 70 тонн арматурних каркасів. Два тижні тому ми завершили етап асфальтування першого шару на адмірала Синявіна. Паралельно проводимо роботи з переносу водогону, коригуємо проєкт із переносу газу і телефонних мереж. За словами голови Херсонської облдержадміністрації Юрія Гусєва, минулого тижня на виїзному засіданні Кабінету міністрів було затверджено порядок використання субвенції у 300 мільйонів гривень для реалізації проєкту мостопереходу. 300 мільйонів вже виділені, ми зможемо користуватись цими грошима вже від листопада, тобто з наступного тижня. Роботи на майданчику тривають зараз за кошти генерального підрядника і щотижня я контролюю динаміку будівництва, щоб ми змогли до 1 травня завершити перший етап. Перший етап полягає в тому, щоб машини вже могли перетнути, скористуватись мостопереходом, але не всі під'їзди будуть зроблені і буде ще другий етап реалізації цього проєкту. Наталія Тимофієва, Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.